Що стримує Німеччину від надання Україні Таурусів? Путін, я просто так в деякій мірі відкрию такий, ну не дуже великий секрет, але дійсно він показує лаштунками, намагається залякати і США, і Німеччину тим, що у випадку поставки атакамців, як це було попередньо, F-16, а Німеччину Тауруси, він залишає своє право об'явити практично про те, що війну розпочали і США, і Німеччина проти Росії, зокрема. І вони мають право наносити удари по Німеччині, включаючи ядерний. Тобто це йде по неофіційним розвідувальним каналам до керівництва Німеччини, до Шольца і до керівництва, зрозуміло, США. Американці це не бояться, хоча також стримання в деякій мірі, пам'ятаємо, було постійно. А німці все-таки ближче, вони реагують на це. От хоча всі і Бундестаг, Бундесрат, тобто дві якраз палати парламенту Німеччини, Міноборони Німеччини, Міністерство закордонних справ Німеччини висловився за підтримку надачі Таурисів. Але оцю інформацію, про яку я говорю, про передачу погроз Росії, це особливо конфіденційні канали. Тільки Шольцу йдуть, не цим представникам. Він володіє всім комплексом інформації, тому зважає на такі погрози. Я думаю, що це невивірена позиція, тому що Путін перейде любі перепони, любі зобов'язання щось не застосовувати. Тому чим швидше він надасть Тауруси, тим швидше, так сказати, ми зможемо перемогти ворога, і тоді не буде ні Україні загрози, ні Росії, ні Німеччини від Росії, ні США. От я думаю, що це справа часу. Зараз піде другий великий пакет не тестових на 165 кілометрів, які б'ють атакамсі, а основний, які вже б'ють на 300 кілометрів, і їх буде вже не 20, а набагато більше. Тоді відповідно розблокує свій умовний нейтралітет або стриманості Шольц. Він чекає цього і думаю, як завжди, послідовно він буде діяти після американців, коли те вже надають, наприклад, або ракети, як в свій час було, наприклад, з Хаймерсами або з Петріотами. Тоді вже і Німеччина почала надавати і свої Айриси, відповідно, і Леопарди, інші системи, які раніше також були під загрозою застосування росіянами якихось нових видів озброєнь або нової ескалації. Нічого не сталося. Тільки, так сказати, маємо перспективніші напрямки на полі бою ми і Захід, який сьогодні дуже потужно опирається в плані безпеки на Україну. Микола Григорович, але от в розрізі цієї ядерної ескалації, так і погроз Росії, хочу з вами обговорити повідомлення, які впродовж останніх 2 діб надходили. Отже, що маємо? 18 жовтня Російська Держдума ухвалює в цілому законопроект про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Ну а раніше кремлівський диктатор погрожував поновити ці ядерні випробування. В цей же день, знову ж таки, за даними Сполучених Штатів, за кілька годин у штаті Невада провели випробування із підземним хімічним вибухом. Цитата для глобального зниження ядерних загроз. Пентагон, в свою чергу, говорить про те, що Китай значно наростив свої запаси ядерної зброї, створив близько 100 нових ядерних боєголовок і збільшив їх загальну чисельність до 5000. КНДР погрожує превентивним ядерним ударом по авіаносцю Сполучених Штатів у Південній Кореї, тому що вважає, що нібито Вашингтон планує розв'язати ядерну війну на Корейському півострові. Ну і повідомлення буквально кілька годин тому воно з'явилося, що грузинська влада і спецслужби державної безпеки зараз розробили і затвердили план дій на випадок застосування в регіоні ядерної зброї. Це все ланки одного ланцюга. От ці повідомлення, Першу які чергу гарантуюся, що дійсно світ на звичайно крихкий переход на нову модель конфронтації. Це перша складова була війна і не тільки України, а Заходу з Російською Федерацією. Друга складова це Ізраїль, але Західний світ з одного боку, і Росія за спинами, але Іран і частина мусульманського світу з іншого боку. Це намагання розіграти таку карту протистояння християнського, але демократичного світу з мусульманським. Це давня теорія деяких авторитарних режимів. Путін бере це на озброєння, хоча зовні він на себе одіває мантію миротворця, але внутрішньо це всі його, так сказати, сценарії, які задіяні разом з радикалами. Хто нам невідомо? Хамас, Хезбала, створювався СРСР і контролюється Російською Федерацією всіма секторами. І політичний, і безпековий, і оперативна робота ведеться там інструкторами, поставка зброї і планування операцій. Разом безпосередньо
підтримка бойова через Іран. Тобто це відомо. Але сам сценарій глобальної війни, оце якраз за курісами стоять. Ніякий Хамас до цього не здатний. Він цього не зробить, тому що як по своєму потенціалу ніяких ресурсів немає. А наситивши його, створивши передумови, зрозуміло, це формат нової глобальної конфронтації. Бачимо, як арабський світ піднявся по всьому світу. Це вже така, знаєте, спільна начебто позиція підтримки своїх. Мусульман, десь, можливо, співчуття, там, де загибом і тому подібне. Не те, що там терористи вдарили по Ірану, по Ізраїлю, і тут величезна загроза. Хто перший розпочав? Терористична організація вдарила по цивільній країні. У даній ситуації. По цивільному населенню, закупив заручників, тут все ж ясно. Але ні, тут якраз солідарність, начебто спочатку радикальних країн або рухів, а тоді вже, відповідно, інших арабів, але наче в гуманітарному форматі. Ці сценарії ми бачимо. Другий вищий ступінь про конфронтації – це ядерна. Зрозуміло, що в цьому форматі Путін тримає перед, він намагається шантажувати західні країни, включаючи ядерні, і світ, світовою загрозою ядерної війни, знищує людство. А на цьому фоні вже оцих подій війна в Україні, і це величезний фактор для протистояння Заходу і Росії, і інших країн. Війна на Близькому Середньому Сході, це другий фактор. І війна ядерна, як підвінеться все, це вже глобальна війна. Він цим лякає, говорить, давайте домовлятися. Але не на принципах демократії, міжнародного права і суверенітету держав, включаючи суверенітет України відновлення, а на принципи, які хоче диктувати якраз Путін з позиції сили. Ну тут і аргументи, це якраз велика, як вони говорять, дубінка, це ядерний потенціал, який є. Але чи він буде застосований, я говорю, це як формат нових потужних загроз на глобальних рівнях, хто кого пересилить і хто кого більше, так сказати, змусить діяти в тому або іншому напрямку. Що буде застосована ядерна зброя, дуже малоймовірно. Тому що застосування одної з держав, наприклад, Росії, яка першу чергу загрожує, зрозуміло, це викликає потужні дії зразу ж цілого блоку країн, ядерних країн. І США, і Британія, як з одного боку говорить, може втягнутися Франція, це три країни, які мають потужніший потенціал новітнього озброєння. І Росія попереджена. У випадку розгортання для пусків ядерних ракет будуть нанесені потужні удари з боку США і Британії мінімум. Зрозуміло, Сі Цзіньпін Путін сказав з другого боку, що да, ми розвиваємо ядерні потенціали, але ми відповідальні за світ і за себе в тому числі, в першу чергу. Не те, що вони, ми Захід там хочемо зберегти, а себе зберегти. Тому Путіну припини оці всі формати, риторики. Це було сказано в Москві, коли був Сі Цзіньпін, і тепер було сказано в Пекіні. Тому що Путін після московської зустрічі порушення домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї, не переміщення, не використання і не випробування, зразу ж ідея і почав переміщати в Білорусь. Це був удар під дих Сі Цзіньпіну. Тому сьогодні чітко йому сказав, буквально два дні назад, що ці теми не можуть бути розвиватися, тому що перспектив ядерна війна немає. Але нарощувати будуть для того, щоб урівноважити потенціали, знищити, як вони говорять, модель, можливо, активної ядерної риторики, помірятися потенціалами і домовлятися. Тому що вибудовуватися буде світ на нових правилах, нового світопорядку. Хто тут матиме пріоритет? Зрозуміло, що повинні мати пріоритет країни, які формують порядок денний на принципах міжнародного права. Ну, не на принципах загроз, тим більше ядерних. Тому в даний момент важливо, що да, вони припиняють, але Росія розуміє, що використовувати, а навіть і випробовувати, це дуже небезпечно. І навіть Путін останні дні каже, та ні. Ми тут, говорить, да, дещо там проводимо випробування, але застосовувати ніяким чином не будемо. І тим більше перший не буде, як він підкреслив. Хоча це може бути така, знаєте, фейкова позиція, але він розуміє, що це його чітко змушують якраз інші ядерні потужні країни. Що він цим і говорить, що не буде застосовувати, тому що знає, що він буде знищений. І Росія знищена. Але може бути зворотно, що в процесі ядерної, так сказати, гонки і війни знищує людство. Тому ризикують всі. І американці, і китайці, і росіяни. Але попереду цієї агресії стоїть Росія. От. Ну, паралельно є Північна Корея. Шансів там немає, хоча вони можуть іменно також цю риторику використовувати, демонструючи якраз такі ж приклади, як веде Путін, і як в деякій мірі нарощує Сі Цзіньпін. Тобто це їх союзники, тому вони йдуть як молодші партнери в цій же, так сказати, тренді. Тренд загрози ядерних ударів. Але вони знають. Я просто по Південній Кореї чітко знаю з американськими колегами, спілкувався. Всі
точки в них накриті повністю Північної Кореї конкретними напрямками ударів. Вони будуть знищені миттєво. Вся Північна Корея з тими пусковими установками і з їхніми, так сказати, ну, не особливо там ефективним ядерним потенціалом. Він буде просто-напросто знецінений і не буде ніякої Північної Кореї. Ким Чен Ын це прекрасно знає. Я думаю, що він не вийде на таку глобальну війну, тим більше ядерну.